Вітаю вас! В ефірі програма «Життя яскраве» та я, її ведуча Алла Овчаренко. Сьогодні у нас в гостях багатогранна особистість – поетеса Людмила Кравченко. Я вітаю вас у нас у студії. Я вітаю і вас, і вітаю наших глядачів. Ми сьогодні поговоримо про вас, адже ви дійсно багатогранна особистість, і в першу чергу ми поговоримо про вас як про поетесу. Наскільки мені відомо, ви зростали у Запорізькій області серед російськомовного населення, але нині ви пишете вірші українською мовою, так? І прививала вам любов до української мови ваша мама, починаючи з української пісні, так? Розкажіть нам, будь ласка, про це. Наскільки я пам'ятаю, це було так. Ми щось робили, якусь сумісну справу, фарбували стіни і співали «Шумлять верби в кінці греблі» і на два голоси. І так і залишилось в пам'яті, як мама обов'язкова пісня. Скільки вам було років на той час? 6-7, десь так. Але от у пам'яті залишилося це назавжди. Так. Такі спогади, вони не забуваються, не стираються просто. Так. Ви довгий час жили, от проживали у Запорізькій області, але потім ви переїхали у Київ. Скажіть, коли це відбулося і чому? Після 30-річної роботи в тублікарні на Запоріжчині я вже вийшла на пенсію. І приїхала до Києва, тому що треба було допомогти моїй донечці, допомогти у бізнесі. Вона обзавелася сім'єю, готувалася стати мамою і треба було їй допомогти. Тому я приїхала і опинилась на Обухівщині, на хуторі Лучки. І цей період життя, три роки, це у мене самий яскравий, самий щасливий період. Ви згадали про те, що ви працювали лікарем. І варто зазначити, що так, дійсно, за освітою ви у нас лікар, але за покликом душі ви поетеса. І наскільки я от бачу, і вже спілкуючись із вами, що у вас якось іде от на рівних. І робота лікаря, ви допомагаєте людям, і тим самим також ви пишете паралельно і вірші свої. Так. Скажіть мені, будь ласка, приїхавши до Києва, ви брали участь у одному із конкурсів, так? Який відбувався у будинку культури, так? Що це був за конкурс? Як ви потрапили на цей конкурс? Наскільки це було спонтанно? Алечка, це було пізніше, це вже у 12-му році. Аж у 12-му році. А якщо можна, я трішечки назад. Так, звичайно. Я можна, ви мене представили, ви розказали про мене, а можна я як поетеса пару слів скажу? Звичайно, у віршах, наскільки я розумію. Так. Совсем, друзья, я смерти не боюсь. Присутствовать при этом мне не хочется. Десятка 3-4 лет еще прожить, и пусть Людмилою зовут, без отчества. Совсем, друзья, я смерти не боюсь, и как подруге сообщаю ей об этом. Полжизни я работала врачом, ну а теперь мечтаю стать поэтом. И раздвигает жизнь мне рубежи, и смерть болельщицей моей пусть будет. И если только смерть я попрошу, то сердце лишь тогда стучать забудет. Это я обычно, прошу прощения, я обычно представляюсь и в шутку, и всерьез, чтобы не было вопросов, кто есть кто. Когда я где-то общаюсь с кем-то, читаю свои стихи, я еще читаю вот это. Нам с вами 3, 4, 7 десятков лет, и за спиной опавшая листва. А кажется, совсем еще не жил. От старта оторвался, дистанцию прошел едва-едва. Ну что для вечности каких-то 50? Миг приходящий и не более. Твори, люби, мечтай и созидай. Все лучшее в тебе пусть вырвется на волю. Умеешь жить взахлеб, не для тебя в полсилы. Энергии поток, фонтаном брызг вокруг. И по спирали вверх уверенно стремится без остановки жизненный твой круг. Пусть любит жизнь тебя, как жизнь ты любишь. Пусть откровением станет каждый жизни вдох. Мечтай, дерзай, твори, достань ладонью звезды. Вселенную взнуздай, она у твоих ног. Дуже прекрасні слова. І просто дивлячись на вас і слухаючи вас, ви знаєте, я
вірш був про вік, так? Де ви казали, що так. І 50, і 70, але просто бачиш, що та людина, яка написала цей вірш, молода. Душею молода, це точно. Справді. Дуже гарні слова. Знаєте, Алечка, я не можу привикнути к своєму возрасту. Я перечеркиваю просто. Це не для мене. Вам і не потрібно звикати. І... Тому що насправді ви, ну, як мінімум, наполовину молодше. Ну, свого віку. Будем думать, что комплимент в переводе с французского – это просто констатация факта. Так, ну так є. Спасибо. Я, наскільки знаю, що ви не вперше у нас на Черкащині, так? Вам уже доводилося приїжджати на Черкащину. Так. Розкажіть, будь ласка, як це було? Ну, я вже сказала, що я на Обухівщині 3 роки перебувала. І там я познайомилася з справжніми патріотами, патріотами України. Це я ходила до літературної студії в Обухові, і голова нашої студії Василь Трубай, патріот України, і Роман Коваль, з яким мені приходилось зустрічатись, і Сашко Ігнатуша, Михайло Карасьов, Сашко Хмельовський, це відомий теж поет, письменник, журналіст. І ми з ними, вони мене познайомили, і ми з ними не одного разу. Ми з ними не раз їздили на Черкащину, в Холодний Яр, потім Куцівку Смілянського району, де родився Тодось Осмачка. Це писатель, після Шевченка, писатель номер 2. Ми там дуже часто збирались, ну, кожен год, в общем-то, на його день рождения или в день смерти. Вот. И это достаточно интересные люди. И у меня жизнь, в общем-то, если я работаю врачом, работа – семья. То здесь я начала, ну, почувствовала себя другим человеком. У меня это было настолько, ну, взрыв произошел. Произошел, да, настоящий взрыв. Вот. Я помню Холодный Яр, когда первый раз была, этот собор, и над собором мы увидели... Ворон кружится, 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 а потом раз на самый купол, на самый шпиль присел, посидел, и вдруг как будто его что-то согнало, он, ну, резко. Улетел. И я вспоминаю, когда ехала обратно, ну, я обычно за рулем, и диктофон не всегда со мной, но я помню, написала стихи, вот 4 строчки оттуда, и холодный той яр став горячим. Став гарячим від крові синів, а земля і понині там плаче, і гірко плаче, і ночі, і дні. Це те, що я запам'ятала. Вірш, який народився саме от Холодному Яру, перебуваючи на Черкащині. Так. Скажіть, з ким ще ви знайомилися? Адже ви сказали, що от коли ви почали вже писати вірші, да, це був такий взрив, це було нове життя. Угу. От. Я так розумію, нове життя, адже це було знайомство із новими цікавими людьми, особистостями, так? Угу. Це були поїздки у різні міста. Розкажіть, які були знайомства, які от вас вразили? От знаєте, ще про Обухів. Я от сказала про Романа Коваля, якого знає вся Україна, який пише про атаманів українських, про патріотів України. От. І в Обухові була презентація його книги «Отаман Зелений». І я на презентації, у мене так часто буває, я написала експромт. Мене тоді ще ніхто не знав, але сидячи там у залі, я попросилась слово сказати. І мені дали слово, і я прочитала цей вірш, який я написала, поки слухала по цій книгі. Я пам'ятаю перше: так, нас бито та не вбито. Будемо довго жити нашу милу Україну, будемо любити. І далі. І тоді після презентації, вже неофіційна така спілкування, неофіційне, Роман Коваль підійшов до мене і каже: давайте вашого вірша я надрукую у газеті «Незборима нація». Я йому вислала електронною поштою, і ще я йому вислала, запропонувала вірша, який у мене перший іде в моїй збірочці. Якщо можна, я зачитаю. Так, звичайно. Іноді я пишу стихи, іноді я просто мечтаю.
Языку родному учусь, щоб співати тобі, мій краю. Как случилось, что словно чужой заменен ты великим, могучим? Украинский язык мой родной, украинская мова спевуча. Больно, горько мне понимать ясным днем и глубокой ночью, что меня разлучили с тобой, и что русский меня просто отчим. Перепрошую, мова моя, без вины виноватою стала. Мрію я прийшла, щоб пора ти в віршах моїх зазвучала. Вірю я, що настане час, час без смутку, болю та чвар, і серця полонить та мова, нам якою співав Кобзар. У цього вірша, він у мене перший йде в моїй збірочці, а цього вірша Роман Коваль надрукував у своїй газеті «Незборима нація». Також цього вірша було надруковано в багатьох газетах ще Києва, Обухова, «Українки», ввійшов в антологію Обухівщини і в журнали «Твої вірші». Якщо ми вже заговорили про те, що ваші вірші друкуються у різних літературних виданнях, то розкажіть нам більше так детально, де ще друкуються ваші вірші, де вас можна побачити, прочитати ваші твори. Я бачу, що у нас тут лежить ще стаття, де також друкували про вас і ваші вірші. Що це? Розкажіть нам. Так вийшло, що мені з газети «Література та життя» зателефонували і сказали, ми почули про вас як про російськомовну людину, яка от опановує мову. І ми хотіли би від вас щось мати. І я написала їм статтю про те, як їздили на могилу до Дося Осмачки, і там теж мій експромт є. Тут я взяла вирізку з газети. Що це була за газета? «Література та життя». От. Далі я писала ще, як їздили у Соснівку на Чернігівщину на 115-ту річницю з дня народження Довженка. Я теж там експромтом написала, але я не всі вірші з собою захватила, я не можу їх представити. Ну, звичайно, їх дуже багато у вас. На 100-річчя з дня народження Стельмаха я познайомилась з такими видатними людьми, як Микола Сенгаївський, автор «Чорнобривців», і Олександр Бакуменко – це письменник, це президент Асоціації українських письменників. А коли це був єдиний раз, коли я бачила Миколу Сенгаївського, враження зосталось на все життя. Це велика людина. Це однозначно. Він тоді вже був хворий і через деякий час його не стало. 22 лютого його не стало. І на похороні я написала експромт, присвячений Миколі Сенгаївському. Цей експромт був надрукований у болгарській газеті «Родин край». Якщо ваша ласка, звичайно, я прочитаю. «Син Гаїв України, чорнобривий Миколо, хоч нема тебе нині, ти зібрав ціле коло, і любов материнську, і джерельцю у кленах, зорі з неба у низку, людству дав ти у генах. Легкокрилі лелеки понесли тебе в вирій, віднесли так далеко царство світлої віри. Син Гаїв України, чорнобривий Миколо, з року в рік безупинно, хай все більше коло». І дійсно, круг його общіння, круг, вірні, общіння і само ім'я Сенгаївського збирає вокруг себе все більше і більше людей. В цьому році Саша Олександр Бакуменко, це президент Асоціації українських писателів, як я говорила, значить, делает все для того, чтобы внедрить, так сказать, основать премию имени Миколи Сенгаївського. Это уже, ну, не просто мечта, это уже становится реальностью. У мене до вас ще два питання. Я їх спробую так в одне помістити. По-перше, розкажіть нам про тематику ваших віршів. От дуже багато, я бачу, що у вас є вірші про свята, так? Яка ще тематика ваших віршів? І у нашій розмові ви часто говорите про те, що ваші вірші, вони народжуються у вас спонтанно.
Так. От взагалі, як приходить ось до вас ця муза і як пишуться ваші вірші? Як пишуться? Спитати б у них, як вони пишуться. Приходить. І я коли почала писати у 2000-му, я могла прокинутись, і треба було, у мене поряд лежав аркуш із шариковою ручкою, і тут же приходилось мені записати то, що мені вдруг прийшло, і уснути далі. А як приходять? Не знаю. Не знаю, як приходять. Но їх тематика совершенно різна. Я хотіла би, от як-то я в Обухові участвувала в телепроєкті «У Колі Зору». Я знайомила моїх глядачів, читачів з своїми творами. Якщо можна, я почитаю. Звичайно, так. А як же? Як би доріг не знала я широких, не цінувала б, мабуть, і вузьких. А стежка, де зробила перші кроки, то найдорожча від доріжок всіх. До неї пам'яттю своєї лину і в веселі, і в тяжкі часи. Для мене та стежина, мов перлина, не вернеться вже, скільки не проси. На тій стежині мамине кохання, ласкавий дотик теплої руки, а поряд тата стримане мовчання, до вас думка, милину, крізь віки. У візерунку долі ця дорога всі кольори в собі припліта, нитки всі темні, нищу до знемоги. Плітаю кольорові у літа. Це відбувалось на Трипільщині, і ну, Трипілля – це Україна, це така серце України, це історія України. І я ж кажу, що мені дуже-дуже пощастило, що я зустріла, ну так було народу написано. Цілюще джерело. Відійшла печаль за горизонт, і Дніпро забрав журбу тривоги. Заглянув в душі таємний грот, найдорожче заберу в дорогу. Я піду за сонцем по землі, в кошик поскладавши вірші, мрії. На крило підхватять журавлі, і розмиє небо ностальгіє. Викупана в росах повернусь, і Дніпро зустріна хлібом сіллю. З джерела цілющого нап'юсь, припаду до вічного Трипілля. А слідуюча, наступна поезія присвячена жінці. Так. Конкретно жінці чи взагалом? Жінці взагалом. Образ жінки, це так? І вам, Аллочка, це і вам. Дякую. Так, непостійна, як погода, зваблива, чуйна, мов весна. І, може, світом верховодить, не мов би з неба, все ж земна. Її ти можеш не любити, без неї жити будеш, як? Розкидав в небі ніби квіти, для неї зорі зодіак. Душа мов чара таємнича, її не випити повік. Скликає почуття навіче, коли ти поряд. Чоловік. Так, дійсно, цей вірш кожна жінка на себе може приміряти, так, так сказати. І якось мені довелось спілкуватись з малечою. Я для них читала у дитячому садочку. Я читала для них маленького принца Екзюпері. І це не дуже короткий твір, і тому ми за декілька разів. А тоді мені малеча каже, а можна так коротко, маленький такий, щоб про принца нам. І я написала от таке. То байдуже, весна чи осінь, та від зорі до зорі натхнення у долонях носить маленький принц Екзюпері. Хто йде в нове і не боїться злетіти вгору, впасти ниць, води з джерельної криниці несе йому маленький принц. І він веде, веде по світу, ідучи за сонцем знов і знов, щоб віднайти єдину квітку і дарувати їй любов. І вже не дивно, на світанку, коли ще світять ліхтарі, іде у всесвіт з твого ганку маленький принц Екзюпері. Чи багато у вас взагалі от віршів саме дитячих, на дитячу тематику? Так, є, бо в мене шестирічна онучка, є вірші, які і вона знає, і розпіви зі мною.
загубила парасольку, та не знаю де. Що ж тепер робити буду, адже ж дощ іде. Парасолечка розкрилась, в небо попливла. Я тепер не парасолька, хмаронька мала. У танку її кружляє теплий вітерець. Він пустунчик розвеселий, справжній молодець. Відпустив хмаринку вітер, мовив: «Прощавай, до людей іди на землю, дощиком спадай». Розпрощалася хмаринка з другом вітерцем і краплинкою упала на твоє лице. Отже, на написання дитячих віршів вас от саме надихає ваша онучка, так? Так, так. Це дуже прекрасно. Ще вірші зачитайте нам. Якщо можна, я згадала про пані Галину Яблонську. А вже? Це жінка, їй через рік чи через два, чи вже 90. Але вона ще радує сцену театру імені Франка. Жінка з великої літери. Так, так, так. Вона, значить, коли ми познайомились на якихось заходах, в Плютах, у музеї Корнійчука, точно 25 травня кожного року, туди запрошують письменників, поетів, музикантів, композиторів. І ми там познайомились і нараз там з нею зустрічались. Вона ще і президент Ліги матері та сестри молоді України. Вона веде театральну студію молодіжну. Сама режисер. Щось ставлять вони патріотичне. Вона якось мені запропонувала, ну це 3 роки тому було, запропонувала такий проєкт. Я далі хотіла сказати про ще одного письменника, який жив колись. І він був, народився і виріс в Києві, учився тут, Леонід Кисельов. Учився в Києві, це був талантливий ребенок, і вже будучи в 10 класі, він печатався в московському журналі «Новий мир», де тоді був главним редактором Олександр Твардовський. Печатали стихи его. 22 Ленечки не стало, он знал о своей болезни лейкоз. Ну, в народе говорят, рак крови. Он знал, что ему осталось недолго. Просто был человеком с большой буквы. И мне очень настолько врезались в память его стихи, что я даже 4 строчки перевела. Но почему я вспомнила о нем, я позже скажу. Мне пани Яблонская, предложила такой проект, давайте мы Леню Кисельова и вы, русскоязычная и пишущая украинский, ну, мовою пишущая. Да. Но я последние 3 года была занята с семьей, помогала своим девочкам, поэтому этот проект ждет меня впереди. Вот. И я хотела бы сказать сейчас об этом Лене Кисельове. Значит, 4 строчки. Я постою у края бездны, и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. Я перевела эти строчки. За крок до прирвы, за пив мыти, мов навпел думкою раптову, так тільки пісня в цілім світі звучить так мовою. Казково. Дуже влучно. Давайте ми ще з вами поговоримо про вашу збірку, яка лежить ось на столі. Скажіть, будь ласка, які вірші саме увійшли до неї і от чому саме така назва «Сповідь»? Тут стихи написані в течение нескольких лет. Это скорее как дневник. То, что происходило со мной, я записывала. У меня просто после 3-летней длительной такой депресія. Вдруг в одну ніч дочері 17, я її відпускаю із дому, вона уїжджає в Київ, просто в своєму місті, їй стало тісно. І вона уїжджає в Київ. І я ночі, я не сплю, а потім вдруг починаю писати. Вот. І кілька років я пишу о роботі, о сотрудниках.
о том, что я вижу, о том, что я слышу. А потом, когда я приехала уже на Киевщину, я издала этот сборник. Ну, я тогда и работала, и получала пенсию. Я тогда была, ой-ой-ой, какая. И поэтому смогла издать. Так что здесь просто кусочек моей жизни, мое вчера. Це у вас є лише одна от збірка так, ваших віршів. У мене матеріал, я прошу прощення, матеріал є у мене вже на пару. Діло в тому, що я пишу і на русском, ну, більше мовою пишу. І я ще стала переводити стихи. І наскільки відзиви з тих писателів, яких я перевожу, що вони дуже своєобразні, я привношу щось своє. І я це чувствую сама, що вони нормальні, удачні стихи, переводи. Вот. Ну, варто згадати ще те, що і коли ось були події на Майдані, то ви теж не стояли осторонь. Так. Що ви, незважаючи на те, що в цей час ви допомагали своїй доньці, онучці, були поруч із ними, але ви також і допомагали тим людям, які були там. Розкажіть нам про вашу діяльність там, на Майдані. Я не пам'ятаю, коли вперше я завітала туди, але от пам'ятаю, що я йшла до Кабміну і по дорозі, десь за 50-70 метрів до Кабміну, три здорових таких міліціянта зупинили автобус з гучномовним обладнанням і не пускали. Я зупинилась, ще якась пані з дівчинкою остановились. Ми почали, я говорю, давайте скандувати, дорогу, дорогу. Начали люди вроде бы останавливаться, но милиция не пускала. И тогда я побежала вперед туда метров 50-70 к Кабмину, подошла к человеку с громкоговорителем и ситуацию рассказала. Мы все вместе прибежали, и так мы, значит, автобус отпустили. Вот, подъехал к Кабмину, и меня спрашивают, кто вы? Я просто я. И я прочитала потом вот что. Я просто жінка. Вільна птаха я, бранка волі, шлях мій піднебесний. Співати не примусиш, солов'я. Так і вчорашній день вже не воскресне. Минулось у вчорашнє вороття. Хоч сірі хмари закривають сонце, та чорні ночі в небуття летять, згорають в безупинному потоці. Я волі подих просто не віддам. Всього на світі він мені дорожчий, щоб в майбутті війти у світлий храм, іти раніше мусимо на прощу. Я українка. Це біля Кабміну. А оцю поезію я прочитала 16 грудня зі сцен Майдану. Волі хочу, хоч один ковток, щоб у небо височинь піднятись і снаги з болота на місток, щоб здолати осоружні грати. У рутині плісняві тону рве байдужість клоччями і душить, а багнюка тягне в глибину. Вибираюсь на спасенну сушу, по життю біжу тяжкий свій крос і кричу у мовчазнім надриви, кидаю у всесвіт спрагле сос. Доля річечка така примхлива. Ніч прогнав набатом ритм сердець. Рветься летаргічний сон артерій. Годі ж, бо урвався нам терпець. Відчиняємо серця і двері. Хто сказав, що треба бути пророком, щоб побачить Україна наша, центр Європи? Скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте? Які вірші зараз у вас? От такі, от, скажімо, найсвіжіші, які про що вони? Про те, що нас більше всього турбує. Про війну, яка називається АТО. Ну, зрозуміло, що наша перемога на Майдані не могла залишити нашого сусіда, доброзичливого в лапках, осторонь. І історія всієї планети отримує нового російсько-фашистського окупанта. І ми опинились під страшним пресом.
Я хочу сказати про свої враження в віршах. Кладаюсь спать. Фламінго поза. І кішкою підкрався сон. Нема мене. На всім серйозі. Бажань нема. Просохли сльози. Лиш дихання. Як камертон. Не бачу снів. Немає страху. Все фіолетово. Начхать? Забила серце, ніби птаха. Країну вже ведуть на плаху. Шматує тіла чорна рать. Раптовий звук, неначе вибух. То їжачок за молочком. Звірятко не страшного штибу. Війна десь за чужим вікном. Війна вже під моїм вікном. А сон побіг. В окоп не знаю. А де ж тепер його шукати? А ти в раю. Нема там раю, і лиш в рядках твоїх печать, і лиш в очах твоїх печаль. Всесвітня втома на обличчі, і біль, підрізане крило, і геть всі маски, крити нічим, невже життя усе пройшло. І Соломонове пройшло, а світ шепоче, не здавайся, засяй пером на світ увесь. Ти зможеш, ти ж людської раси, ти ж будь-який тримаєш прес. Ну, з Богом, нині ти воскрес. Ну і про війну, яка називається АТО. Якось у Фейсбуці я прочитала про хлопця, якому ще не було 18, і йому тільки в листопаді сповнилось, а я в жовтні про нього прочитала. Він снайпер батальйону АТО. І я присвятила цьому хлопцеві вірша. У листопаді тобі буде 18. Ти смак війни пізнав, навчився воювати. Ще на Майдані почались зі смертю танці. Між кригою води і сморідом багать. Майдан ми відстояли. Це ж святе діло. Не до смаку це все сусідові прийшлось. І старший брат війни розправив чорні крила, щоб захистити від себе і ще когось. І скільки ж вас, таких сміливих і гарячих, пішли у пекло, щоб країну захистити. А ваші мами гірко плачуть і просять в Бога оберегу кожну мить. А ти воюєш. Твоя снайперська гвинтівка вже стала часткою тебе, а ти її. Майдану зброєю була з-під ніг бруківка, а на Донбасі тут справжнісінькі бої. Мій милий хлопчику, ти зовсім став дорослим. Тепер у юність вже немає вороття. Не посивіє хай у матінки волосся. Приціл побачиш, ти щасливе майбуття. І давайте тепер кілька слів іще про те, які у вас плани у майбутнє, чим ви будете займатися, що ви плануєте? Я думаю, все буде, як буде, а буде на краще. Я знаю, що війна, якщо буде, знаєте, якось у травні, коли був такий напряжений момент, у чому був, і в маї, во второй половині дня, ко мені прийшло знання, що війни у нас не буде. Вот такое АТО возможно, где-то частично. Война, если будет, только на территории агрессора. Вот пришло такое, и я успокоилась. Я сказала своей дочери, никуда не надо, там друзья хотели, давайте в Грузию, там, давайте в Америку и все такое. Никуда не надо уезжать, не надо оставлять дом. Все будет целое, мирное. Так что будем строить новую Украину. И знаете, я просто знаю і вірю, що Україна не тільки геоцентр Європи, вона буде приміром не тільки для Європи, приміром для планети. Це я знаю. Наші зараз ребята, це будуть війська ООН саме-саме, наші іменно ребята. Наші золоті руки, це, ну що там говорити, їх знає весь світ. І тому. Ну, а что лично для себя? Вот те проекты, которые мне да. И пани Галина Яблонська предложила
я буду, думаю, что буду осуществлять. Потом есть такая певица романсов Виктория Рожковская. Она мне когда-то предложила, в общем-то, давайте совместно ваши стихи и мои песни объединим. Ну, опять-таки, жизненные обстоятельства. Я буду возвращаться к этим проектам, я думаю. Сейчас, кажется, жизнь позволит. Вот. Я бажаю вам успіхів у ваших проєктах, бажаю вам натхнення, натхнення і ще раз натхнення. Дякую вам за цікаву розмову, дійсно дуже цікаво. І бажаю, щоб ваші вірші народжувалися з кожним днем все більше і більше їх було у вас, тому що вони дійсно прекрасні. Фестиваль «Дива Святого Миколая» упродовж двох днів створював святковий настрій черкащанам та гостям міста. Для всіх, хто завітав на свято, студенти Черкаського державного технологічного університету готували смачний ароматний глінтвейн та створювали велетенський солодкий бутерброд зі згущенним молоком. Зі сцени лунали українські пісні, колядки та щедрівки. Своїми виступами усіх присутніх радували дитячі та юнацькі колективи. Бутерброди з яблучним повідлом і глінтвейн від нас також. Свято – це Святий Миколай. Я вважаю, що діти вони повинні радуватися цьому. Ну, тобто, це свято для всіх нас. Скринька для допомоги дітям, які сироти, які в АТО. У фоє Черкаського обласного драматичного театру презентували виставку «Черкаські майстри хендмейду». Серед розмаїття виробів – прикраси, м'які іграшки, новорічне оздоблення на ялинку, безліч цікавих та ексклюзивних сувенірів та, звісно ж, символ Нового року – овечка у різній інтерпретації. Взагалі у виставці я приймаю участь не перший раз, і це мені подобається – дарувати людям добро. А ця виставка присвячена до Дня Святого Миколая, тому приємно ще побачитись і надихнутись енергією дітей. Овечок я роблю через те, що наступний рік у нас рік вівці, і це є символом року. Взагалі говорять, що буде рік синьої дерев'яної вівці. Ну, я в своєму виробі намагаюся все це разом з'єднати – дерево, синя стрічечка, ну і така весела овечка. Займаюсь багато. Роблю кізоньок, бо кізонька є родичем овечки. Майстриня запевняє, що виготовлення іграшки власними руками – це дуже захоплююча та корисна справа, особливо, якщо робити це разом із дитиною. Майстрів зараз треба підтримувати через те, що нам дуже важко конкурувати з китайським товаром, а ручна робота є ручною роботою. І наші черкаські майстри вже роблять її дешевою, ну, недорогою, доступною для людей. А діти, вони дивляться, вони потім йдуть додому і просять батьків робити з ними ці вироби, що є також дуже приємно, поєднує дітей і батьків разом у своїй роботі. Тому для цього ми тут стоїмо і надихаємо всіх. На святі Миколая кожен охочий мав змогу не лише помилуватися виставкою, а й спробувати власні сили у виготовленні новорічних іграшок. Майстри із задоволенням навчали усіх охочих. Усі роботи, представлені на виставці, продавали із благодійною метою. Ціна виробів стартувала від 10 гривень. Кошти, виручені від продажу, будуть спрямовані на закупівлю теплих речей та продуктів для сиротинців у зоні АТО. Черкащани дуже активно купували сувеніри і не менш активно жертвували гроші на допомогу дітям. Власне кажучи, дводенний фестиваль «Дива Святого Миколая», який організовує громадянський рух за процвітання Черкащини, він з самого початку задумувався з благодійною метою. Тому що ми хотіли не тільки організувати дітям свято, а також і допомогти, щоб Святий Миколай прийшов до тих дітей, яким зараз найважче. Є дитячі будинки на сході України в зоні антитерористичної операції, у яких навіть немає продуктів та теплих речей для того, щоб пережити зиму.
Більшу частину цих робіт приготували вихованці Ватутінського будинку-інтернату. Коли дізналися про цю акцію, вони виготовили роботи. І знають, що ці роботи будуть продані, а кошти будуть використані з благодійною метою. Крім цього, тут виставка художніх робіт. Її зробили черкаські діти. Це вихованці дитячої художньої школи «Арт-студії Глорія», дитячої школи «Мистецтв». І теж ці роботи продаються на благодійній виставці. Ціна від 10 гривень. Тобто мінімальний внесок 10 гривень, а далі людина як бажає, як вона розраховує на вартість роботи. І всі ці кошти збираються у спеціальні скриньки, от як стоїть тут, і потім кошти будуть використовуватися на благодійні цілі. На фестивалі «Дива Святого Миколая» дітлахи мали змогу повеселитися на славу під час ігор, а також познайомитися із самим Миколаєм та навіть відвідати його резиденцію. Усі, хто завітав на свято, не залишилися поза увагою його організаторів. Це було гарним відпочинком як для дітей, так і для дорослих. Прекрасні заходи, такі заходи повинні бути. Берлина. Це однозначно, це є розвиток, це є друзі, талант, на який ми повинні зараз сцену, для того, щоб рівнятися, повинні єднатися цим всім. Це наше майбутнє, діти. Це повинно бути. Загалом за час свята черкащанам вдалося з'їсти 15 метрів солодкого бутерброду та випити 300 літрів ароматного глінтвейну. А його організатори зібрали майже 3 тисячі гривень для дітей-сиріт в зоні АТО. А наша програма триває, і зараз ми розкажемо вам, як створити красу та настрій власними руками. Ми завітали до майстрині хендмейду Оленки Хеленки. Вітаю вас! Розкажіть нам, будь ласка, що сьогодні ми будемо робити з вами. Сьогодні я хочу показати, як украсити осінні дні свою одежду, своє настроєння. І для цього у нас є шарфи. Сейчас это большое количество вариантов. Это шерсть, это шелк. Я хочу показать, что можно сделать с натуральными шелковыми шарфиками. Зазвичай дуже важко гарно їх одягнути, щоб вони гарно спадали і не змінювали свою форму під час того, коли ти ходиш. Вот у меня есть классический шелковый платок, квадратный. Я завязываю края два раза. Раз и два. Чтобы не развязался. Получается такая форма. И теперь протягиваю с одной стороны и в противоположную сторону края внутри. И вот так по чуть-чуть стряхиваю. И по чуть-чуть затягиваю. И получаю, образовываю розу. Вот завязываю, фиксирую ее. И у меня вот такая повязочка получается. И вот если вот так можно украсить даже ваше платье вот таким ярким, красивым акцентом нежным, можно сделать повязку на голову, опять же. С гарной квиткой. Да. Есть еще один вариант завязать шелковый платок. Складываем пополам еще раз. И завязываем вот этот край по центру узелок. Как можно поменьше. До конца. Да. Теперь выворачиваем и делаем вот такой треугольник. И опять же завязываем под шею. У нас закрыто горло. Можно под какую-нибудь курточку. Курточку, да. Якесь пальто. И у вас гарно буде лягати, і не буде спадати. Можно сюда краешки спрятать под этот край. За счет вот этого V-образного оно ложится по шее. Еще что можно сделать? Есть варианты, когда у нас вечернее платье с открытой спиной или плечами, прохладно. И вот тогда на помощь приходят палантины. Какие у вас есть? Ну, я взяла, опять же, шелковый, он приятный к телу. Мы завязываем края плотно, оставляя для руки маленькое отверстие. Узелки.
их внутрь спрячем. Сейчас я завяжу здесь. И вот, если вы просунете в дырочку руку. Так, эти узелки прячем, чтобы они не отвлекали внимание. И получается такое болеро с длинными рукавами. То есть ви зручно, що шарф не буде спадати, як зазвичай він робить. Да. Ти бачиш, що шовковий шарф він буде і спадати. І спині удобно, вона закрита, і тепло, якщо шовк держить тепло, і в жару, наоборот, охлаждає. Чому їх і люблять ці платки? Є ще варіант, коли є великий платок. Його теж можна різним способом носити. Платок складывается в виде конверта. Еще раз складываем. И еще раз пополам. Теперь вокруг шеи два раза перекручиваем. Берем петельку, просовываем, получаем галстук. То есть у нас движется, получается галстук. Если под водолазочку, чтобы привлечь внимание, ну и как-то выразить да, свой костюм. Таким чином в офисах, да? Да. Есть еще один способ завязать платок. Это три угла. То есть мы собираем один уголок и тут два вместе. И приспариваем, делаем такую гофрированную сторону. У нас получается узкая часть и объемная. Край завязываем. Платочек ложится объемно. Украшение очень красивое. Уже більш така складніша техніка, ніж ті, які показували нам перед цим. Еще можно придумать шарфиками очень много вариантов. Можно классический шарф, когда мы завязываем как ковбой шарф. То есть мы выкладываем треугольником под шарфик края. Заносим и опять же создаем защиту для шеи. Любые шарфы красиво, когда они сложены, они просто присобраны. Тогда они создают красивый объем. За рахунок объема. Да. Вся краса выходит. Вот опять же, вокруг шеи и формируем узелок. На один раз ввязываем. Да, можно спрятать под вот этот объем и вот эти краешки расправить и создать красивый уголок. Конечно, вариантов очень много. Була б лише фантазія та бажання, да? Да. Пробувати та експериментувати з цим. Я бачу, що у нас ще ось такий є гарний, тоненький, досить такий тоненький та ніжний шарф. Що з ним ми ще можемо зробити? Які ще варіанти ви нам запропонуєте? Є варіант, коли ми шарфик складаємо пополам. Одну сторону просовываем сюда, а другую в обратную сторону. И получается вот такой объемный узелок, который у нас может украсить шею и создать объем. Слушайте, это плотное. Да. То есть с ними играться можно все время. Можно завязать, ну, если короче, завязать узелком, чтобы был вес у края, и оно тогда будет держать форму
надевать и сам по себе вот просто такой шарфик украшать. Но это если короче шарфик будет. Еще можно сделать еще интересный. На холодную погоду из вот такого широкого палантина. У нас опять его присобираем, чтобы красиво было. Берем объем головы, потом складываем наискось и вокруг одной части плетем косичку. Сейчас будем пробовать. Края не боимся. Але я так розумію, і ефект буде. Так, да, буде інтересно. Краще, цікавіше. Так, края зав'язуємо. Не боїмося звичайний узілок зав'язувати. Так, чуть-чуть підтягну, тому що прийдеться через голову. Покажу на собі, тому що я по своїй голові. І косичка, і об'єм. Такой шарфик получается. Он залишается в посадок. Да, там его спрятать. А еще можно сделать в виде шапочки косичку назад. И вот это присобранное. Я сейчас пытаюсь аккуратно. Закрывается вся голова, все волосы. И получается на холодную погоду шапочка такая. Як бачимо, що із шарфу можна зробити дуже багато варіантів, які будуть не лише зігрівати, а й стануть чудовою прикрасою. Фантазіруйте. Да. Я дякую вам за чудовий майстер-клас. А з вами ми прощаємося. Нехай ваше життя буде насиченим та яскравим. До зустрічі!